Остап Стець, я Android-розробник, і зараз у нас буде 15 хвилин про космічні подорожі. З чого варто почати? Взагалі історія космічних подорожей почалась 4 жовтня 1957 року, коли люди вперше запустили рукотворний об'єкт в космос. Що було далі? 12 квітня 1961 року ракета «Восток-1» вивела на орбіту Юрія Гагаріна. По суті, це була перша людина, яка вийшла в космос. Ці дві події в сумі дали дуже великий культурний поштовх. Завдяки цьому люди почали мріяти, уявляти те, що взагалі буде в майбутньому. Почала з'являтися дуже велика кількість літератури, музики, кіно про те, що буде відбуватися в майбутньому людства, саме в категорії космічних подорожей. Далі. 20 липня 69-го року Ніл Армстронг і Бас Олдрін в ході програми «Аполло» висадилися на Місяць. Чому ця подія важлива? По суті, до цього моменту часу далі цих людей ніхто не відвідував космос. Крім того, в ході програми «Аполло» люди отримали це фото. Кажуть, що саме завдяки на цьому фото ми бачимо Землю в такому вигляді, якому її запланувала природа. Без кордонів, лише континенти, хмари, океани. Це фото поставило початок дуже великій кількості соціальних ініціатив, як, наприклад, День Землі, різноманітні рухи за екологію та чистоту планети, а також глобальні рухи, як, наприклад, Лікарі без кордонів. Що було далі? 20 лютого 1986 року був виведений перший модуль станції «Мир» на орбіту. Фактично, з цього моменту часу майже завжди на орбіті є як мінімум одна людина. Станція «Мир» працювала до 2001 року. У 2001 році вона зійшла з орбіти. Та в 98-му році на орбіту вивели станцію, Міжнародну космічну станцію. Як і станція «Мир», ці дві станції працювали на дослідження в галузях хімії, біології, фізики та інших. Що було далі? Далі, 22 грудня 2015 року була посадка першого ступеня ракети Falcon 9. Чому ця подія є важливою? По суті, космічна галузь є дорогою через те, що кожного разу, коли ви запускаєте ракету в космос, ракета падає в океан. Уявіть собі, що якби кожного разу, коли ви літаєте на літаку, цей літак просто б викидали. Справа в тому, що саме Ілон Маск з компанією SpaceX зараз дуже сильно активно працюють над здешевленням космосу за рахунок перевикористання різноманітних частин ракети. Ще одна річ, чому ця подія є важливою, тому що це є перша історична подія, яка здійснена комерційною організацією, а не урядовою організацією. Чому це важливо, поговоримо далі. За цей короткий, відносно короткий час, що взагалі космонавтика дала людям? От прямо на такому максимально практичному рівні. Космонавтика дала людям підошву кросівок для бігу. Nike використали першими технологію, яка була використана в костюмах астронавтів, які спускалися на місяць. Дихальні апарати для пожежників, теплові одіяла для марафонців тих самих пожежників, безпечні злітні смуги. До того моменту, поки авіаційні авіапорти не почали використовувати технології з космічної галузі, літакам було дуже небезпечно приземлятися під час дощу в зв'язку з дуже слабким тертям. Сонячні батареї прийшли до нас напряму з космічної галузі. Вінглети, закрилки на літаках. Сублімована їжа. Лазерні термометри, якими ми звикли міряти температуру пляшечки з молоком для дітей або температуру самих дітей, раніше використовувалися для того, щоб вимірювати температуру зірок. Лазерна корекція зору. Лазерна ангіопластика – це операція по видаленню тромбу в серці. Бездротові пилососи – це, по суті, пряме застосування технології, яка використовувалася для збору місячного ґрунту в ході програми «Аполло». Вакуумна упаковка.
Memори фоум, який є в наших матрацах і подушках. Липучки і блискавки, які є на нашому одязі. Термобілизна. Фільтри для води. GPS. Тефлон, який є в наших сковорідках, раніше використовувався в вигляді обшивки космічних кораблів для того, щоб вони могли входити в атмосферу. Матриці фотоапаратів раніше були матрицями телескопів для дослідження зірок. Матеріал для брекет, по суті, є матеріалом, який зараз до нас прийшов повністю з космічної галузі, як і кремній, який дозволяє їм бути майже невидимим, так і сплав нікель-титану, який раніше використовувався в корпусах шатлів. Ці ще більше прикладів в дуже простому вигляді доступні на Хабрахабі. Там близько 70 прикладів. Кому цього мало, недостатньо, з 1976 року НАСА випускає такий журнал, який називається NASA Spin-off. Кожного року в цьому журналі НАСА публікує технології, які перекочували з космічної галузі в інші побутові галузі людського життя. І за 42 роки в цьому журналі назбиралося більше 2000 технологій, які, власне, ми вже використовуємо. Це все ми отримали завдяки тому, що людина всього лише долетіла з Землі до Місяця. В рамках того, як взагалі виглядають подорожі, якщо порівнювати, наприклад, з морською галуззю, то це навіть не є подорожі на сусідній острів. Зараз, якщо говорити про те, що відбувається зараз, то люди говорять про подорож на Марс. Уявіть собі, я заморочився в PowerPoint і дотримав всі масштаби. Уявіть собі, якщо ось тут у нас коротенька відстань від Землі до Місяця, яка гігантська відстань до Марсу. Які винаходи це нам принесе? Якщо говорити взагалі про об'єкт, який зараз знаходиться найдальше від Землі, рукотворний об'єкт, то це є супутник Voyager 1, зонд Voyager 1, який знаходиться вже, по суті, за межами сонячної системи. Але якщо говорити про те, яка частина космосу є дійсно обжитою, то це от таких от 400 кілометрів, на яких знаходиться Міжнародна космічна станція. По суті, зараз люди далі, ніж МКС, не подорожують. Окей, а що далі? Далі справа в тому, що космосу потрібні гроші. І потрібна дуже велика кількість грошей. Якщо взагалі поговорити про те, яку кількість грошей зараз отримує космос, то річні витрати на космічну галузь у всьому світі становлять трошки менше 330 мільярдів доларів. З цих 330 мільярдів доларів, 253 мільярди – це витрати бізнесу на, по суті, потреби суміжні з космосом. Це GPS, телебачення, зв'язок і так далі. Далі 44 мільярди доларів – це витрати уряду США. І 32 мільярди доларів – це витрати урядів інших країн. Справа в тому, що цих грошей неймовірно мало. Якщо порівняти їх з витратами лише на військову галузь Сполучених Штатів Америки, то за рік США виділяють на військову галузь 700 мільярдів доларів. Це вдвічі більше, ніж на всю космічну галузь у всьому світі. Космосу потрібно більше. І, власне, якщо говорити про те, що заставляє людей платити великі гроші, і подивившись в історію, то можна побачити, що є три основних мотиватори, які заставляють людей оплачувати дійсно великі проекти. Перший мотиватор – війна. Читай, не вмерти. Цей мотиватор активний і до цього моменту часу. По суті, цей мотиватор дозволив нам побачити велику китайську стіну. До речі, саму програму «Аполло» також, тому що вона була мотивована холодною війною з Радянським Союзом. Проект «Манхеттен» і також дуже багато інших. Другий мотиватор – це, по суті, вихваляння божества і королів-королівств. На фото ви бачите французький «Версаль».
Але по факту до нашого моменту часу залишилося дуже багато історичних згадок, як ото піраміди, наприклад, різноманітні храмові комплекси, собори і так далі. В свій час ці проекти потребували просто неймовірну кількість грошей, і вони їх отримували. Третій мотиватор – це, по суті, є return on investment, бізнес-мотиватор. В нашому капіталістичному світі без цього мотиватора нікуди. І знаєте, коли люди кажуть, що експедиції Колумба чи Магеллана, наприклад, були вмотивовані бажанням розвідувати, відкривати світ, я мушу з ними не погодитися. Тому що в першу чергу ці експедиції були вмотивовані, власне, поверненням коштів. Як і Колумб, так і Магеллан, їхні експедиції були націлені на пошук торгових шляхів. Якщо говорити про те, що відбувається зараз, то на return on investment базується весь світ, і це є основним таким бізнес-мотиватором для всіх великих компаній. Зверніть увагу, що в цьому списку немає такого пункту, як «давайте досліджувати», в цьому списку немає такого пункту, як «давайте робити це для науки», і тут немає такого пункту, як «це в нашому ДНК і природі». Відповідно, ви можете спробувати знайти гроші на якісь проекти, пов'язані з космічними подорожами, з такими мотиваторами, але всі ці проекти знайдуть, скоріш за все, недостатню кількість грошей. Також, зверніть увагу на те, що до цього моменту часу 90% всіх космічних місій здійснено урядовими організаціями. І уявіть собі, що зараз існує задача для урядових організацій знайти інвестиції на космічні проекти з податків, тому що урядові організації беруть фінансування проектів з податків, на дослідження. А дослідження – це, по суті, є така діяльність, яка дуже рідко в любій сфері повертає хоч якісь гроші. І цю сферу не розуміє електорат. Все це приводить до того, що космічна галузь не може розвиватися далі за рахунок урядових організацій. Тим не менше, уявіть собі, що зараз є дуже багато розмов про колонізацію Марсу. І ці розмови насправді сповнені великого оптимізму. Хочу показати таку невелику кількість скептицизму відносно до цього. Уявіть собі, що от ви приходите до інвестора на зустріч з інвестором, і у вас відбувається наступний діалог. Скільки це коштуватиме? Ви не можете оцінити точну вартість проєкту, але ви точно знаєте, що це будуть просто гігантські гроші. Це дуже дорого. Скільки грошей нам це дасть? Невідомо, бо тому що може щось дасть, а може не дасть, але скоріше за все, що взагалі нічого не дасть. І це небезпечно? Це, мабуть, найнебезпечніша річ, якою зараз займається людство. Ніхто на світі не робить чогось небезпечнішого. І справа в тому, що якщо хоч щось піде не так, то весь екіпаж космічної місії загине. Тим не менше, знаходяться народні умільці, які організовують проекти на зразок Марс-1. Люди жартують, що Марс-1, тому що він в одну сторону. Такий проект існує. І, власне, в чому суть цього проекту? Як вони умудрилися знайти гроші інвесторів? Цей проект є повністю дотаційним, плюс інвестори платять за те, що вони будуть платити за ефірний час. Mars One, по суті, є проектом, який є повністю шоу. А так як летіти до Марсу, по прогнозах на той момент часу, коли буде відбуватися запуск, прийдеться від 6 до 9 місяців, то телевізійного часу залишається досить багато, відповідно, return on investment також тут з'являється. Зараз ведеться багато розмов за колонізацію Марсу. В тому числі Ілон Маск каже про свої плани колонізувати Марс до 2037 року. І я не можу погодитися з його оптимізмом. Справа в тому, що по різноманітних оцінках вчених, для того, щоб колонія на Марсі була самодостатньою, необхідно перевести на Марс від 100 тисяч до 100 мільйонів людей. Уявіть собі, що
вам пропонують покинути все на Землі і переїхати на Марс. На Марс, де немає хорошої гравітації, немає повітря, немає звичної для нас атмосфери, де радіація, ви не можете вирощувати рослини, тварини. Навряд чи хтось з вас захотів би жити на Марсі на постійній основі. Але, якщо говорити про космічний туризм, то тут ситуація абсолютно інакша. Космічний туризм – це те, що буде рухати галузь вперед дуже активно. Я не знаю, як ви, але я хотів би побувати на Марсі хоча б один раз. Я вважаю, що космічна галузь буде розвиватися через космічний туризм, але з ним також не все так просто. В чому справа? Справа, знову ж таки, в ресурсах. Якщо говорити про те, яку кількість ресурсів потрібно для туризму, давайте подивимося, яка вартість пів-літри води в космосі. Хтось знає, скільки це? А це фактично 10 тисяч доларів за пів-літри води. А уявіть собі, що ця вода потрібна для того, щоб її споживали люди, для того, щоб генерувати свіже повітря, і для того, щоб було як літати, тому що вона використовується в ракетному топливі. Води в космосі прийдеться мати багато, якщо не говорити про інші ресурси, метали, з яких можна щось будувати і так далі. На допомогу тут приходить таке от астероїдне шахтарство, майнінг. І в чому справа? Вже зараз вчені знають, що відносно недалеко від Землі знаходиться близько 16 тисяч астероїдів, які повні води, повні металів, і вони готові забезпечити всі наші потреби в космосі. І, власне, по різних оцінках, просто уявіть собі взагалі, якщо у вас є така бізнес-модель, коли літра води коштує 20 тисяч доларів, ви добуваєте астероїд, собівартість цієї води видобутої є дуже низькою, і ви цю воду продаєте не по 20 тисяч доларів, а по 5, наприклад. Я вважаю, що ця бізнес-модель є дуже успішною, і зараз по різноманітних передбаченнях кажуть, що першими трильйонерами на Землі стануть якраз ті люди, які стануть першими добувати астероїди. Якщо говорити про те, що взагалі відбувається з космосом, то наступним трендом буде, власне, здешевлення космосу через перевикористання тих деталей, які в нас також вже використовувалися. Я наводив приклад з SpaceX, які вже запускали і вже садили свої ракети. В 2020 році SpaceX планує запускати ракету BFR, яка є набагато більшою, ніж будь-яка ракета до цього моменту часу зроблена людиною. Вона буде повністю перевикористаною, reusable. І якщо говорити про те, що тренд вже заснувався, то хочу вам показати ще 8 компаній, які заявили про свої наміри приблизно схожих планів перевикористання цих от засобів, які дозволяють подорожувати в космосі. Це є як і організації державні, так і недержавні. І цей тренд дозволить найближчим часом, вже дуже близько, скоро, подорожувати в космос фактично за такими ж самими цінами, як ми можемо зараз подорожувати в інші країни. Тим не менше, варто не забувати про останній мотиватор, чи то перший мотиватор – виживання. Це кратер метеориту в Аризоні. Його глибина становить приблизно 170 метрів. В цей кратер легко поміщається 60-поверхова будівля. Діаметр цього кратеру становить чуть-чуть більше 1300 метрів. І, повірте мені, ми б не захотіли бути в той момент часу, в той момент місця, коли цей метеорит впав. Факт того, що якщо ми знаємо, що такий метеорит впав, то ми можемо бути впевнені в тому, що це повториться. Метеорити будуть падати на Землю. І підтвердженням цього є випадок 2013 року, який стався в Челябінську, в Росії. Тоді, приблизно в 9:20, в атмосферу над Челябінськом війшов метеорит, який мав в діаметрі
трохи більше 17 метрів і важив близько 10 тисяч тонн. Він вибухнув на висоті 25 кілометрів і, здавалося б, не настільки великий астероїд, але зафіксовано близько 1500 випадків поранень саме через нього. Що ставалося? Люди бачили люди снідали, бачили світло в вікні, підходили подивитися, що це таке. І тут приходила вибухова хвиля, яка розбивала скло, і в результаті маємо велику кількість ріжучих ран. Справа в тому, що це мотиватор виживання, він також нас буде спонукати до того, щоб видобувати астероїди. Тому що якщо ми знаємо, як їх видобувати, то ми будемо вміти приземлитися на них, роздовбати їх або відхилити їх і, відповідно, захистити планету. В кого які запитання? Давай. Що у нас в Україні зараз було? Україна в складі Радянського Союзу була дуже сильною країною в питанні космічної галузі. Більшість радянських інженерів були українцями. І до певного моменту часу ми це все ще мали. Але на даний момент часу все розпиляли. Що насправді є дуже сумно, тому що космічна галузь є дуже великим таким от рушієм всієї науки і прогресу, і економіки. Якщо проаналізувати графіки, які відбувалися, ну, графіки по GDP per capita в США, то ріст валового продукту в США на момент космічної програми Аполло був найвищий за всю історію. Хтось каже, що це, ну, одна причина, тобто в нас великий ріст, тому ми можемо дозволити собі ракети запускати. Хтось каже, що це навпаки, ми запускаємо ракети, а в результаті наука рухає економіку вперед. Ну, це таке більше філософське питання. Давай. Ви не сказали, ну, чого Ілон Маск хоче приїжджати на Марс? Ну, наприклад, я так розумію, чому? Щоб тут можна було все знищити і туди переїхати спастись і там все знищити? Якщо так, ну, то чому на Марс, а не на Місяць, тому ближче? З мотивацією Ілона Маска трошки складно розібратися. Деякі люди жартують, що він сам марсіанин і хоче вернутися додому. Але... ну, складно сказати. В нього є така фішка зробити людство міжпланетною расою. Це то ще спасти один... людство. Чи що? Спасти людство. Від чого спасти? Ну, від слова самознищення. Чому? Знищення землі. Ну, наприклад, ну, умовно кажучи, уяви собі, якщо, наприклад, колонія на Марсі створиться, переселили туди мільярд людей, вона вже стала абсолютно незалежною від землі, і тут метеорит, який неможливо відбити, він просто летить от на землю, і всі знають, що життя на землі просто не буде після того, як він впаде. Що ти думаєш, що Марс буде просто з боку такий сидіти, дивитися, а, пока, ребята, короче. Це ж не так працює. Ну, можливо, змінити кліматичні зміни. Але хіба нам просто... Кліматичні зміни, дивіться, справа в тому, що в будь-якому випадку, що б не ставалося, що б не загрожувало Землі, справитися з цією загрозою набагато простіше, ніж зробити колонію на Марсі. Ви скорше відіб'єте астероїд. Якщо у вас на Землі перенаселення, ну, реально, в Антарктиді набагато сприятливіші умови для життя, ніж на Марсі. Ми поки що не бачимо чергу людей, яка би хотіла жити в Антарктиді. В нас ще є площі океанів, які також не заселені. І крім того, ми можемо будувати глибину і висоту. Питання заселення планети, ну, це точно не те, що буде сприяти колонізації Марсу. А як комерційна мета? Комерційна мета, це буде оправдано собою, от якщо також люди порівнюють це з, наприклад, заселенням Америки, так? Як континенту. Це буде актуально в той момент часу, коли люди придумують, як тераформувати Марс, для того, щоб там можна було вирощувати рослини, дихати і робити всі ті речі, які ми робимо на Землі. Тому що в той час людям, от уявіть собі, ви Магеллан, у вас поломка на кораблі, ви припливаєте в Америку, спиляли дерево, розробили його, залатали поломку на кораблі. Ви припливаєте на берег, вас там вже чекає їжа. На Марсі, якщо у вас щось ламається,
Все. А чому на Марсу не, наприклад, ближчий об'єкт там на місяці? А чому і на місяць летіти? Ну, дивись, в питанні туризму дослідницьких якихось операцій це однозначно буде відбуватися. В питанні колонізації має бути чітка причина, чому люди будуть хотіти туди летіти і саме жити там, а не отак от потусити декілька днів або там місяців. З Марсу значно ближче до пояса астероїдів. Це може бути якраз економічною причиною, чому його населяти. Але теж, скоріш за все, в такому випадку там будуть жити тільки от, люди, які будуть мати причетність до шахтарів. Також є розмови і про колонізацію Венери. Вони менш популярні, але по різних оцінках Венера набагато більш сприятлива до колонізації. Через те, що... Окей. Атмосфера Венери дуже щільна і на поверхні планети жарко. Вона кислорода. Так, кислорода. Там неможливо жити. Кожен зонд, який люди відправляли до поверхні Венери, просто зжимався. Тим не менше, хтось сказав, що ми маємо жити на поверхні. Ми можемо будувати міста в хмарах, як оце було в «Зоряних війнах» четвертій частині чи п'ятій. І спокійно собі жити там. Там в над атмосферою набагато більш сприятлива температура, яка становить в середньому 70 градусів, а це вже абсолютно окей для життя. Там магнітне поле також захищає від сонячної радіації, і при тому, що Венера набагато ближче до Землі, ніж Марс, що є дуже важливо, бо тобі треба мільярд людей якби перевезти. І це значить, що треба буде не один раз туди-назад мотнути, а дуже багато раз. Можливо, останнє питання? Давай. В масштабах Всесвіту ми самі? Як ви думаєте? Є дуже багато теорій на цю тему. Я вважаю, що ми не самі, але найближчим часом ми ніколи не побачимо. Теорій просто тьма. Може, це потім. Я вважаю, що ми не самі. Тому що життя може зароджуватися просто при певному потрібному наборі зовнішніх чинників, факторів. І окей, це дуже великий необхідний набір, але якщо говорити в масштабах Всесвіту, то десь там, чисто по теорії ймовірності, по любові є ще одна така сама Земля, може з інакшими продуктами. Там є формула про 100 мільйонів. Так. Є формула Карла Сагана, який порахував, скільки має бути цивілізацій позаземних в нашій галактиці і взагалі в Всесвіті. Є парадокс Фермі, наприклад, який каже, що окей, якщо б цивілізація була достатньо розумна для того, щоб колонізувати інші планети, і вона має це таке своє бажання захоплювати інші території, то рано чи пізно вона просто сама себе знищить через те, що досяжні для неї відстані не буде інших планет для колонізації і почнуться війни. Дуже багато теорій є, які описують ці всі питання. Змушений вас зупинити, все-таки у нас 15:04, і наша буде перерва, де ви зможете поспілкуватися з Остапом і десь подискутувати. Але на даний момент хочу подякувати Остапу.